Лісівників Кіровоградщини вітали з професійним святом. Його традиційно відзначають у третю неділю вересня. Завдяки наполегливій праці цьогоріч їм вдалося висадити 657 гектарів нових лісів. Вітання приймали у залі Кропивницького театру. Туди з'їхалися усі лісівники у області. Кращих працівників відзначили нагородами, подяками та грамотами. Ветеранам галузі вручили пам'ятні стрічки «Ветеран лісового господарства» та грошову допомогу. Також їх вітали танцями, піснями і хорошими словами. Нехай добробут та щастя наповнять ваші родини. Міцного здоров'я вам, благополуччя і віри, наснаги на нові трудові звершення. Святкуючи разом з вами, бажаю, щоб це свято принесло у кожну лісову родину щастя, добро і надію на краще майбутнє.